Отже, ми поки що охарактеризували, якби, ну, такий, зробили вступ до нашої проблематики. Да? Насправді наш курс – це курс про те, чи є неминучим такий натуралістичний редукціонізм у царині моралі. Чи є ми приреченим на нього? Чи можемо ми залишатися людьми сучасними, не мракобісами там якимись, прихильниками науки і її благотворного впливу на людство, і при цьому не впадати в форми редукціонізму, властиві деяким представникам наукової спільноти. Ось якби надзадача, яку я хотів би, щоб ми так чи інакше кожен для себе розв'язали. Тобто, коли ми будемо знайомитися з цими текстами, які я вам запропонував, я просив би вас от в такому контексті це розглядати. Тобто, поки що ми бачимо, що спроби еволюційного моралізаторства вони не дуже обґрунтовані, прямо кажемо. Щоправда, я повинен сказати пару слів якби на підтвердження цієї позиції. Ну, без моральних почуттів справді наша мораль буде неповноцінною. Тобто, якщо ми ухвалюємо якесь рішення і вважаємо, що воно відповідає нашій моральній системі, і при цьому нас охоплює якесь піднесення, а піднесення має емоційну природу, а емоційна природа в тілі закорінена, то, звісно, від того нічого поганого не буде. От тільки з часів Канта відомий знаменитий цей Кантів, чи то парадокс, чи то гірка істина, про те, що людина, яка отримає задоволення від своїх вчинків, не здійснює моральні вчинки. Навіть якщо вони вищою мірою правильні, але якщо вона їх здійснює, отримуючи задоволення, це означає, що вона діє з мотивів задоволення. А мотиви задоволення от сьогодні такі, завжди, з чого воно не зумовлено морально. Тобто це може бути вийти в висновок, який мораллю визнається за правильний, але його основа, енергія цього вчинку не була моральною. Тобто наявність почуттів від дзеркальних нейронів Кант би прокляв тих, хто таке пише. Тобто, якщо ти співчуваєш людям, тому що в тебе дзеркальні нейрони працюють, ну, туди-сюди, я не можу усунути якби свої емоції, зумовлені моїм мозком. Але якщо ти ухвалюєш рішення, виходячи з цих твоїх приємних почуттів чи неприємних і так далі, цими дзеркальними нейронами зумовлених, значить ти не дієш як людина, хоче сказати Кант. Ти залишаєшся мавпою, яка думає, що вона людина. І правий, абсолютно правий оцей автор статті, який каже, що Деваль наводить цілу купу прикладів, що людина діє інстинктивно в деяких ситуаціях морального вибору. Так. Чому? Тому що це якась насаджена форма дресировки. Не розмірковувати над чимось. Це дуже характерно для нас. Це дуже характерно для нас, але треба і складати собі звіт. А це не моральна поведінка. Це моралеподібна поведінка. Це поведінка, зумовлена інстинктами. І в цьому сенсі ми діємо справді як соціальні тварини. І для того, щоб діяти так, ніяка мораль не потрібна. Не потрібно задіювати свою особистість. Достатньо задіяти дрючок якийсь такий вагомий, відлупцювати нас добре і при цьому лупцюванні повторювати «не кради, не кради, не кради». Да-да. І після цього ми кажемо: «О, я визнаю заповідь «не кради», ну, я вже забув, що мене лупцювали заради цього, я просто її визнаю». Це самозациклена вже стає нейронна мережа. Добре лупцювати треба було і все нормально. Це карикатура на моральну поведінку. І трагедія людства полягає в тому,
що в більшості життєвих ситуацій ми як мавпи себе і поводимо. Тому що розмірковування, ухвалення оцих рішень з багатьох мотивів і так далі, воно потребує часу, мозкової енергії. А найбільше, дуже часто, воно потребує подивитися в очі реальності, найстрашнішого чогось, і зрозуміти, наприклад, що тобі доведеться, якщо ти будеш діяти от згідно з тією системою принципів, якої ти нібито дотримуєшся, да? То ти повинен діяти принципово не так, як ти звик. Просто в твоїй некритичній інстинктивній свідомості нема принципу суперечності. Там нічого не суперечить одне одному, там все може бути. Тут все працює як пропаганда. Можна навіяти людям абсолютно взаємосуперечливі речі, і вони будуть спокійно їх дотримуватись, бо там свідомість не включається. Це просто програми надресировані. Сьогодні програма А, потім програма Б. Вони не співвідносяться одна з одною. Там, сирійська армія має священне право знищувати бандитів на своїй території, а українська карателі, яку мають священне право знищувати бандити, які на її території. І це нормально при правильній пропаганді вміщується в свідомості. Або там справжня німецька там душа повинна глибоко любити свою сім'ю, котиків, зайчиків, от, і знищувати цих всяких неповноцінних гадів, які заважають котикам і зайчикам. Розумієте? І ніякої суперечності тут нема, бо ті правильні, а ті неправильні. Все. І порівняння зі ставлення не передбачається цією програмою. То оце і є мораль, це і є свідомість, це і є людське життя. Це пряма карикатура на нього. От. І тоді виходить, що правий Деніел Канеман, який каже, що для того, щоб вижити, для того, щоб більш-менш вчасно, швидко діяти і реагувати на виклики, в нас повинна діяти якась автоматична система, бо кожен раз розмірковувати над тим, як саме ми вдихаємо і видихаємо повітря, тоді нам не вистачить часу ні на що. Ці автоматизми в нас повинні бути. І бути людиною – це не означає поставити себе під повний свідомий контроль в усіх там деталях, в усіх аспектах і так далі, бо це неможливо в принципі. Бути, по Декарту, наприклад, бути людиною – це здійснювати якесь стратегічний контроль, скажімо так, да? На рівні загальних настанов. Скажімо так, якщо ми не можемо діяти, не виробляючи звички, якісь інстинктивні дресировані моделі набувати, да? То ми повинні принаймні задати напрям формування цих моделей. Оце ми можемо зробити. Ми можемо колись ухвалити свідоме рішення якесь, дати собі цю загальну настанову, а далі хай автоматизми мозку формуються в цьому напрямі. І діють так, але вони будуть формуватись тому, що ми ухвалили якесь рішення в якийсь момент. От обмеженість людини Декарт розумів саме так. Ми не можемо все знати, ми не можемо все контролювати, ми не можемо бути вседосконалими і всесвідомими всього, що в нас там відбувається. Ми не боги. Але оскільки в нам якісь обмежені ці здібності є, дано, ми повинні їх використати, і це використання передбачає, що ми колись ухвалюємо якесь рішення, і це рішення виходить не під впливом наших почуттів, нейронів, всякої оцеї дурниці, а під впливом того, що називається істинами, які не мають принципово ніякої природної основи. Вони можуть з нею інколи прямо збігатися.
Тобто деякі, скажімо так, моральні норми можуть заохочувати якісь наші моральні інстинкти. Так? Тобто якась оця вища і нижча сторони нашої душі інколи бувають дуже дивовижно гармонійні. Але рівно в такій же самій кількості ситуацій вони будуть прямо протилежні одна одній. Тому що ну, уподібнити свідому моральну поведінку суцільним там плюшкам і задоволенням, я би так не сказав. Тому що це означає, що ми будемо, ну, нам цілком очевидно доведеться уникати цілої низки компромісів, які ми на автоматі спокійно приймаємо, а тут ми бачимо, Боже, який же це абсурд, яка ж це маячня, в якій фігні ми всі беремо участь, там, да? Як це все безглуздо, як це все ну, суперечить всякій гідності і так далі. І от, а всі наші інстинкти кажуть, от роби так, як всі, роби так, як всі, бо в нас не тільки є дзеркальні нейрони, в нас є стадні інстинкти, в нас там ще щось є. Ось. І протиставити себе цій інстинктивності – це вже якийсь там виклик, внутрішня боротьба, і що хочете. От. І тоді, ну, я вже от там говорив, що задача Декарта – це як ми можемо залишатися сучасними людьми і разом з тим не примітивізувати оцю свою, оце щось вище в собі. Це можна зробити єдиним доступним способом, який, власне кажучи, до якого Декарт і вдався. Він розрізнив якби рівні регулювання. От душа і тіло, коли я вам говорив, це фактично вони і є. Він вважає, що наявність безтілесної, нематеріальної, там, якої завгодно, тобто всі ці ознаки, з наукової точки зору, це фантом якийсь. Це, ну, те, що немає, те, що ніяк не фіксується в матеріальному світі, так його, скоріше за все, і не існує. Один з мисленнєвих експериментів називається «Невидимий садівничий». Тобто, якщо ми спостерігаємо за якимось садом, довго спостерігаємо і не бачимо, щоб там хтось ходив, щось робив, нікого нема. А нам хтось каже, є садівничий, який цей сад доглядає, поливає, там, підв'язує. Це все. Слухайте, де ж він його підв'язує і поливає, якщо ми нічого не бачили? Ну, він там є обов'язково. Ну, чому ж ми повинні припускати, що він там є, якщо якраз досвід нам свідчить, що ми не бачимо нікого, і сад собі росте, і ніхто там не ходить. Ну, він невидимий. Ну, чекайте, ну повинна якось ця листя там шерехтіти, ну якщо він поливає, то якось там вода повинна, ну що, дощ ми бачимо поляв, причому тут садівничий. Тобто це значить такий типовий атеїстичний аргумент проти Бога. Це нераціональна гіпотеза, в тому сенсі, що ми припускаємо щось дуже-дуже малоймовірне, щось таке, що дуже-дуже суперечить нашому звичайному повсякденному досвіду, те, що можна пояснити значно простіше якимись природними причинами, ми починаємо пояснювати якимись глибокими причинами невидимого, невідчутного, неспостережуваного, який абсурд. Ну, тоді, ну, правильно, да, це такий прекрасний, переконливий аргумент, якщо не брати до уваги, що всі регулятиви нашої поведінки, які ми приймаємо саме за оці, за культурні норми, а не за
інстинктивно успадковані, вони всі мають характер цього невидимого садівничого. А покажіть мені, де краса існує. Ні, я бачу, що там непогано оформлена аудиторія, отут, де ми сидимо, да? От вона приємне враження справляє. А краса де? Де вона? Покажіть мені, де краса? Де? Ма? Ма? А ви кажете, що вона є. Нема ніякої краси. Існують прекрасні двері, прекрасні стіни, прекрасні стелі окремі. Оце ми все бачимо. А ніякої краси, яка б їх інтегрувала, не існує. Це вигадка, ілюзія вашого спекулятивного розладнаного мозку, який схильний до спекуляцій, там всяких надмірних узагальнень. Да, ви відриваєтеся від реальності, от вас понісло куди-то, і от несе до сих пір. А добро? Скажімо, добро, інтерес, значить, сторона добра. Яка це сторона? Де сторона добра? Покажіть мені, це права чи ліва? Яка це вона? Скільки кілометрів до цієї сторони? Там, які там ці, як вона? Грунт? Якої я глиністий, він там чорноземний на тій стороні. Покажіть мені якісь видимі ознаки оцього всього, що ви несете тут цієї маячні. Ніби ви кажете, що це загальні поняття, які регулюють вашу поведінку. Але ми їх ніде не бачимо. Вони такого ж самого примарного типу, як цей Бог, якого ви вводите. От. І весь ваш Платон з його світом ідей, який взагалі вигадав повну маячню, яку можна скоротити. Не треба світові ніяких ідей. Йому і так все є, саме по собі. От десь до такого рівня, в принципі, ця дискусія піднімається. І, звісно, от вибір між якимось там платонізмом, який теж, до речі, не сахар. Тобто від того, що ми визнаємо наявність оцих загальних ідей, що існують самі по собі, це ж нас не зробить, наприклад, менш схильними до тоталітаризму, як Платона. Це ж не значить, що ми зайчиками будемо обов'язковими. Да? Ми теж можемо бути доволі неприємними типами. Одна тільки існує проблема, що коли у нас є ідеальні мотивації, то ми мораль можемо задати. Ми можемо задати, раціонально вибудувати систему, в межах якої дотримання норми самої по собі має сенс. Незалежно від подій, які відбуваються. Тобто події нас схиляють до чогось одного, а ми робимо щось прямо протилежне. І нам кажуть, дурень, там, подумай про те, про все, про премію втратиш, там, не знаю, звільнять з роботи, гадость напишуть на паркані, там, ще там щось, на що воно тобі? Ось. А ти кажеш, що в мене є вища мотивація, якась я плювати хотів, що мене звільнять з роботи. Я все одно скажу, як це. А я і здесь мовчати не буду. Да? Тігру в зоопарки не докладають м'яса. Там, да? От безкомпромісний такий папуга, цей безсмертно зображений Хазановим. Да? Вся така поведінка має сенс тоді, коли оці норми, на які ми орієнтуємося, мають певний статус. Вони повинні мати незрівнянно вищий статус порівняно з усім іншим. Тут, звісно, як ви розумієте, можливі які колізії? Тут можливі колізії, пов'язані з тим, що оця ідеальна система буде надто відриватися від повсякденних реалій нашого життя. Ми можемо зробити собі таку моральну систему, і потім будемо постійно страждати на рівні, ну, якщо нам на кожному кроці доведеться давити свої емоції, і постійно там пригноблювати їх, і постійно боротися, робити ми повинні щось
одне, а весь наш організм вимагає робити щось інше. Ми будемо найнещаснішими істотами, які тільки існують у світі. Ні, безумовно ні. Безумовно ні, тому що якщо ми подивимося, от чому саме якби релігійно змотивована мораль виявляється найдієвішою? От чому в і до сьогодні там атеїсти чи не атеїсти, хто завгодно, культурні традиції, задані цими великими релігіями, вони і до сьогодні зберігають свою чинність. З однієї простої причини. Релігійна система не є суто моральною системою. Тобто, якщо ми обмежимося суто моральною системою, ми щось на зразок бухгалтерії створимо. Розумієте, це буде система правил формальних, і почнеться там, відповідаєш, не відповідаєш, а от порушив на 5%, там, а от тут написано 3 сантиметри, а в тебе 2,5. Все, да, і от штраф плати, і так на кожному кроці. Да? Да. Да, обов'язково не менше 10, обов'язково 10. Це якщо в п'ятницю, якщо в суботу 26. Ну, ти не переплутай, да. Це важливо. Ну, от. І тоді виникає ці всякі формалізми, тому що втрачається зв'язок з цим джерелом, а релігія має таку безцінну властивість, вона може задавати моральну систему з плаваючим контуром, назвемо так. Да? Тобто вона може задавати поняття духу моральної системи. Тобто вона може, вводиться система норм і вводиться поняття духу, якому ці норми повинні сприяти. В поєднанні з ідеєю людської недосконалості це створює надзвичайно гнучку варіабельну таку схему поведінки, яка тим не менше не скочується в свавілля, що дуже важливо. Да? Тобто якась нормативна ця база залишається, але вона, ну, як оці хмарочоси великі, щоб протистояти землетрусам, да, вони не повинні бути жорстко закріплені. Да? Там вони трошки повинні вібрувати там трошки зміщну, коротше, якісь коливання там повинні бути, щоб гасити зовнішні коливання. І от дивіться, вводиться, наприклад, система заповідей, да? І разом вводиться заповідь любові, яка має достатньо нівелюючий характер. Робітники у винограднику працюють 12 годин, а деякі одну годину, і всі отримують по динарію. Тому що любов. Яке тобі діло, що я вирішив заплатити з своїх грошей комусь за годину роботи стільки, скільки тобі. Ми ж домовлялися з тобою за динарій, от тобі динарій. Яка тобі різниця, що я заплачу іншому? Ніякі капуцини мавпи б цього не спустили, звісно. Коли йде така несправедливість, це от цей ролик знаменитий, відео я вам рекомендував, ті, хто раніше слухав мій курс, от там, де капуцини і справедливість. Якраз Франц де Вааль його поставив, цей експеримент. Там зразу йде обурення, як це? Цьому дали огірок, а тому дають виноградину. Мавпа зразу очікує, що її дадуть виноградину, а їй знову огірок. Вона ж бурляється, ним там обурюється. Ні, неможливо. Ось. А отака система, яка не зводиться тільки до системи правил, коли там є дух, вона дозволяє коригувати ці всі формальні перегиби, скажімо. Тобто, виражається формулою не людина для суботи, а субота для людини. І тоді в моральні дії ви перетворюєтеся значною мірою на творчу інстанцію,
тому що ви не йдете по алгоритму жорсткому, а ви ухвалюєте повсякчас якісь визначальні рішення в межах загального цього духу, який вам дозволений. Оця межа, площа свободи, яка вам залишається. І це буде прийнятно, незалежно від того, порушите ви там формально щось чи не порушите. І це вже дуже дієва штука. І знову ж таки, це можна імітувати, це можна відтворити і сказати, що це все в інтересах еволюції, чи там виживання людства, чи ще чогось. Проблема в тому, що інтереси еволюції не мають того, що дає релігія. Вона дає безумовний характер цієї норми. От любов, значить любов. А чому я повинен, Маркіз де Сад повинен для нас бути яскравим прикладом? Це справді дуже талановитий філософ, тому що він зміг сформулювати тезу, до якої веде всякий редукціонізм. Він каже, що нема нічого неприродного. Єдина неприродна ідея – це ідея того, що якась одна природа властива всім. Кожен індивідуальний, кожен неповторний. Що природне для одного, неприродне для іншого. І в цьому наша природа. Тобто хтось хоче вилизувати нащадків, а хтось хоче душити нащадків і своїх, і чужих. Хтось хоче допомагати людям, а хтось хоче збочено знущатися з людей. І кожен з них правий, каже Маркіз де Сад, бо в них така природа. У них структура префронтальної кори різна, у них там гіпоталамус якось працює по-різному. І зрештою, що ж ви хочете? Той емпатичний, той неемпатичний, той там. Це ж просто вони ж не винні, вони такі. Ось, в цю епоху нашу теперішню Маркіз де Сад би розцвів просто. Він каже, що єдине, що є неприродним в суспільстві, це карний кодекс. Бо він намагається всіх судити по одній мірці. А насправді ж так не може бути. Те, за що одного треба судити, виходячи з його структури мозку, іншому треба цукерку давати. Бо якщо він природно схильний до насильства і виявив свою природу, і там мучить когось постійно, його треба тільки заохочувати, молодець, послідовний, принциповий, дотримуєшся своєї природи, не ховаєшся. А от якщо ти не схильний когось мучити, а мучиш, о, вибачай, це вже ти. Ну, але з іншого боку, оскільки нічого неприродного нема, значить ти теж. От. І він ділить всіх людей, Десад, на природних катів і природних жертв. Він каже, найвище щастя – це коли кожна жертва знайде свого ката. І вони от будуть мучити, він буде її мучити, мучити, вони будуть взаємну насолоду отримувати, а потім повинні, досягнувши в найвищої форми насолоди, знищити, ну, піти з життя. Тобто найвища форма насолоди – це знищення самого життя. І того, хто мучить, і того, хто мучить. І це тоді вже буде повний кайф. Ось. Оцініть. Да? От якщо ми підемо цим шляхом природної регуляції, то ми неминуче прийдемо до того, що всі різні. А всі справді різні. Це тільки здається так, що всі однакові, просто нікому про це не казали. Дай свободу, дай можливість виявляти себе як хочеш, і ми побачимо, які ми тут всі унікальні, як ми хочемо гадость зробити комусь в дуже унікальний, властивий нам спосіб. От. І тоді, правда, немає цих загальних норм. Це Маркіз де Сад, який все життя страждав від того, що суспільство його пресувало. Тобто він до революції, його постійно в каталажку, значить, сажали, тому що він, то на нього ці марсельські повії поскаржилися на неприродні пропозиції. Уявіть собі, значить, це ж Марсель, це ж портове місто. І він шокував разом зі своїм слугою, там, будучи, він шокував місцевих повій тим, що він їм запропонував. Вони поскаржили, я не добрався, що ж він там саме, там я не знаю, що він там їм пропонував, но вони
вони були просто шоковані. Ну, це ніяка пристойна повія не дозволить собі такого. Да? Ось, теща там його ж, ну, ясно, кому, якій тещі сподобається такий подарунок у вигляді зятя. Значить, теща там особливо проти нього інтригувала і, користуючись своїми зв'язками десь там при дворі і так далі, вимагала, щоб там підписувались, там, ну, у Франції ж така була система правосуддя, що можна було людину ув'язнити не за вироком суду обов'язково, а за допомогою, а через так звані «letter de cachet». Таємні листи, от щось. Тобто з міркувань там якоїсь, ні, це не зовсім кляуза, це якби офіційний папір. Ну от хтось є, ну він суперечить якимось там базу, ну коротше, на короля, він псує репутацію держави там якось, да? Він кидає тінь на честь там якогось герцога і так далі, але якщо ми почнемо судовий процес проти цього, це все виявиться, да? І репутація ще більше постраждає. І щоб тримати все тишком-нишком, видається letter de cachet отакого в Бастилію там на 5 місяців. Або до особливого розпорядження. І все тихо, хто його знає, сидить собі в Бастилії, нікого не запитує. І маркіза де Сада постійно то посадили, випустили. Там, ну, він же ж теж до аристократії належав, не можна ж його зовсім вже. Але ж непутьовий. І коли почалась революція велика французька, він нарешті відчув себе як риба в воді. Його випустили як в'язня режиму. Для того, цього царського, королівського, він на свободу зробив кар'єру певну в революційних цих всяких структурах. Причому треба віддати йому належне, коли в нього була можливість поквитатися з тещею і так далі, бо вони фактично йому в руки попали, він зробив все, щоб їх врятувати. Тобто він не був якби таким дріб'язковою людиною. Але він мав, ну, дуже специфічне розуміння людської природи. І памфлет написав, значить, от французи, ще одне зусилля, якщо ви хочете стати республіканцями. Це частина його чергового порнографічного роману, де там вони філософують. І от, значить, це частина така суто філософська, де вони розмірковують над загальною природою чесноти. Ну, звісно, втомилися, треба поміркувати, там когось мучать одне одного чи не мучать, ну, все їм добре. І от він там, значить, оце розмірковує, що да, все правильно, тільки неправильно. Значить, дуже добре революція, значить, піднесла там всі чесноти і так далі. Але, в принципі, ніяких гріхів взагалі нема. І це передсуди цих попів, які нас так довго гнобили. І правильно, королю голову стяли, очень-очень правильно, все правильно. Французи, тепер вам одне тільки лишилось до свободи, скасуйте карний кодекс. От якщо ви ще це скасуєте, от буде вже зовсім класно. Тоді почнеться загальна свобода для всіх. Скінчилось тим, що його і революційна влада в дурдом посадила. І решту свого життя, ну потім революція скінчилась, Наполеон прийшов, потім реставрація, але з дурдома його вже так і не випустили. Тобто при королівському режимі він ще непогано жив, бо його час від часу випускали при старому режимі. А коли новий прогресивний режим настав, його вже з дурдома не випустили. Так він до кінця там, один час він, правда, там ці п'єси ставив з акторами, пацієнтами. І ніби там паризька публіка навіть збиралася, вишукане товариство, подивитись, така екзотика, спектаклів божевільні, арт-терапія своєрідна. Потім, значить, побачили, що це щось нездорове, заборонили йому, значить, п'єси ставити. І так він в Бісетрі, от, в паризькому дурдомі, там він закінчив свої дні. По суті, маркіз де Сад нам демонструє своїм життям оцю тезу, яку він проголошує. Він же ж так і не скорився, якби, да? Він, ну, в дурдомах сидів, що ж він може зробити. Але він ніколи не був згодний зі справедливістю цього всього. Що ж ви, каже, від мене вимагаєте, якщо, чому марсельські повії не повинні виконувати мої законні побажання?
Чому це вони напхані якимись пересудами, що у них є якась межа, там, що перед якою вони повинні зупинитися? Нема ніяких меж, крім межі бажання. І ця межа бажання у кожного своя, і дайте людям свободу, каже Десад. Ось до чого призведе інстинктивність ця. Ця інстинктивність, це таки виглядає так, що там вичісують і так далі. Насправді людина зовсім не інстинктивна. Точніше, ці інстинкти якось у нас так виявляються по середах чи по п'ятницях. А між тим якісь інші інстинкти виявляються. Що тут Маркіз де Сад правий. Дайте свободу всім робити все, що вони вважають для себе прийнятним. І не дивіться на наслідки. Бо ті всі наслідки дурниця, ми все одно всі помремо. Питання в тому, з яким ступенем насолоди ми проживемо цей час до смерті. Наскільки вона буде прекрасною в момент якоїсь супероргії там, да? Чи ми просто тупо помремо в лікарні від саркоми легені, як це от герой Булгакова. От і все. Відповідно, от шлях обґрунтування моралі інстинктивністю, він дуже небезпечний. Це дуже небезпечний шлях, який значною мірою мораль знищує. І в зв'язку з цим давайте повернемося до Декарта і його твору «Пасії душі». Я коротко вас уведу в курс, що це за твір. Я у нас час вже давно. Ні, ну ми пізніше почали. Ми просто пізніше почали, тому там якихось таких 20 хвилин, це просто законно треба. Ну, це само собі. Так це можна завжди робити. Тобто у нас по-англійськи йдуть звідси. Треба, встав і пішов. Значить, 1649 рік. Цей твір вийшов восени цього року, коли Декарт уже був у Швеції. Він поїхав туди вчити королеву Христину філософії, вона його попросила приїхати. І зрештою взимку він захворів на пневмонію. Коронавіруса не було, але йому й не треба було. І помер від пневмонії в лютому 650-го. А твір цей вийшов в Нідерландах в 1649-му, і це якби остання, ну, лебедина пісня така Декарта. Да? Цей твір значною мірою показовий, тому що в ньому він намагається свої загальні міркування про ум, значить, мислення, істине, неістине, от всі ці свої природу достовірності наших знань і взагалі, що таке наші знання, все це проблематика, яку він розвиває в медитаціях про першу філософію, 1641 рік. А через 8 років виходить його твір, який ці загальні теоретичні міркування намагається поставити в щільну відповідність з науковими даними того часу. І от коли ви тут читаєте в цій статті отакий перелік. Зараз трошки випустив. Значить, сором, емпатія, значить, почуття справедливості, оці всі, приязні, гордість, отам іде такий перелік. Це перелік того, що Декарт називає пасіями душі.
І от це традиційні оці стани, які спричиняються у нас попри нашу волю. І ще починаючи там від давньогрецьких часів, проблематика пасії є однією з найбільш важливих у філософії. Тому що описати ті стани, в які ми втрапляємо, і з якими щось потрібно робити, от антична філософія, наприклад, говорить, що ми от остільки люди, оскільки можемо давати раду якось цим пасіям. Були навіть такі напрями у філософії, які намагалися їх ледь не викорінити. А деякі намагалися їх от приручити по-своєму, поставити якби на службу людині. І от Декарт хоче показати подвійну природу того, що називається нас чеснотами. Наприклад, він говорить, він дає там цілу класифікацію пасій: любов, там, ненависть, гордість, благородство. І більш загальні, потім вони діляться на якийсь гнів, там, радість, сум, оці всі стани, в яких ми перебуваємо. Він каже, що ці стани мають щонайменше подвійну природу. З одного боку, вони зумовлюються впливом нашого тіла, і тоді вони постають як пасії, бо в них наша душа не активна, вона просто під впливом перебуває, вона нічого не діє. А з іншого боку, вони можуть викликатися із іншого джерела, а саме з самої душі, і тоді вони є чеснотами. Тобто, коли ми, наприклад, виявляємо приязнь до когось, то це тільки зовні здається, що це от я приязнь вияв, ти виявив, чи я сьогодні і вчора виявляв одне і те ж. Різна етіологія одних і тих самих проявів. Тобто я можу виявити приязнь, тому що це в мене залоза в мозку мені стрельнула якась, і мені подобається овал обличчя того, з ким я розмовляю, і мене просто розносить на посмішку, там, і я, господи, як приємно було поспілкуватися. Насправді просто спрацювала якась нейромережа. Я завжди так на такі обличчя реагую. Це не я реагую, це в мене так записано. Да? А з іншого боку, є людина, овал обличчя якої я терпіти не можу, але вона зробила якийсь вчинок, який в моїй системі моралі вважається прекрасним. І попри всю відразу до цієї людини, яку я природно відчуваю на інстинктивному рівні, я тисну їй руку, кажу, що я захоплююсь нею, я починаю придушувати цей свій порив відрази, тому що вища система регуляції вимагає від мене орієнтуватись на цей прекрасний вчинок. Да? І я вважаю, що якщо людина щось таке робить, то всі мої відрази до лампочки. І тоді я дію вже не під впливом пасії, а я навпаки весь цей свій емоційний фон не те, що придушую, я його перетворюю. Тобто я починаю таким чином з собою працювати, що той, до кого я відчував відразу, я починаю навпаки відчувати симпатію. Тобто я перестаю помічати якісь оці риси, і я починаю інакше оцінювати те, що мене дратувало колись. Декарт каже, що ми маємо цю владу. Ми не раби повні, звільнитись повністю від пасії не можна, але ми не є їхніми повними рабами. Ми можемо їх трансформувати до деякої достатньо великої міри. А якщо ми будемо взагалі достатньо послідовними, то важко сказати, де взагалі межа цих наших самовдосконалень. Тобто не існує душі настільки слабкої, каже Декарт, яка би шляхом постійних вправ не досягла дуже високих ступенів контролю над тим, що її спонукає до дії. І тоді виходить оця подвійність. З одного, одні й ті самі речі – любов, ненависть, гнів – вони можуть бути пасіями, а можуть бути свідомо викликаними станами.
Тобто, значить, гнів, він описує його фізіологічний механізм, там, який от він пише, куди там кров приливає, чому ми блідими стаємо, чи ще, це все механіка тіла. А ну, дати цьому гнівові проявитися не зовні, а у вчинкові. Тобто ми, ну, грубо кажучи, ми обурені якимось там, да, кимось, і от ми маємо сказати там «ти козел», там, наприклад. Да? От коли ти кажеш «ти козел», це вже не, це вже ми повинні якусь дію зробити. Да? Ми можемо закрити рот, і який б у нас гнів не був, які б пасії у нас не були, ми можемо цього не сказати. А можемо сказати. Значить, ми можемо дати цій пасії виявитися, а можемо стримати її і не дати їй виявитись, проконтролювати її. І тоді наша дія буде, або навпаки, там, любов виявити в якихось ситуаціях. І інколи це буде пасія, а інколи буде чеснота. Інколи це буде вплив нашого тіла, а інколи це буде свідомо прийняте рішення щось робити. І от Декарт говорить, що життя насправді це тренування в цих чеснотах, це посилення нашої душі, посилення її влади і приведення наших стихії наших емоцій, без яких ми не можемо бути щасливими, до якихось ну, цивілізованих форм щастя, якщо хочете. Тобто, щоб в нас ця емоційний вогонь не згас, але щоб він не був свавільний, ірраціональний, зумовлений тільки пориваннями і імпульсами, які нам постійно голову шльопають, там, коли їм заманеться. От, от власне кажучи, цей твір значною мірою, якщо так подивитися тренінги з особистісного зростання, ось це всі вони так чи інакше копіюються з якихось подібних от фундаментальних зразків на зразок пасій душі. Ну для нас цей твір цікавий серед багатьох різних там стоїчних творів. Він для нас цікавий саме тим, що матеріалом, який тут йде, базовим матеріалом емпіричним, досвідним, який лежить в основі цього твору, є наукові дані. Тобто Декарт намагається бути на рівні науки його часу, навіть випереджати її значною мірою. Він намагається показати, що ну, там, джерелом наших думок є зовсім не серце, а поведінка пов'язана з думками, вона в мозку, що серце – це просто мотор, який качає кров, там він розвінчує всі ці поетичні, значить, речі, серце тобі не хочеться покою, да? Але з іншого боку він хоче показати, що душа, яка пов'язана із мозком і з рештою тіла, ну переважно з мозком, вона до тіла не зводиться, що ми це не наш мозок, на відміну від Діка Сваба, який книжку називає так. Ми – це наш мозок. І ось цей фундаментальний якби герц, такий конфлікт двох неостанніх мислителів якби свого часу, хоча Декарт, звісно, за масштабом значно перевищує Сваба, але в цьому контексті, в якому ми зараз розглядаємо, Сваб теж дуже авторитетна постать. І от я пропоную вам неупереджено прочитати ці... Ну, я вже, вибачте, я задав певний тренд, тому що я виявив якесь своє ставлення. Ну, це секрет Полі Шинеля, рано чи пізно ви все одно побачили, ви ж кмітливі, ви ж бачите, до чого я там схиляюсь і так далі. Ну, це для вас не повинно бути ну, якоюсь там надто великої ваги, не надавайте. От буде важливо, коли ви будете самі читати і самі робити якісь висновки. Я б запропонував таку програму читання, що... Ну, я б ніколи вам не дав би читати пасії душі отак просто шматком загальним. От беріть твір,
читайте його від початку до кінця. Це була би тортура певна, тому що деякі сюжети там можуть бути зрозумілими тільки для фахівців. Деякі застаріли, і це просто історичний матеріал, який теж мало що скаже. Плюс вони, тієї мети, яка вам би була цікава, стосується там не все. Тому я вам запропонував, слава Богу, що воно там на маленькі параграфи все розподілене, я вам запропонував такі підбірки параграфів, які дадуть можливість не відволікатися від головної теми. Тобто це по-своєму заощадження вашого часу. Читаєте менше тексту, зате більше часу для роздумів, бо він дуже ємний, такий концентрована думка. Тобто Декарт – це не подарунок. Він такий казав, що він дуже простий, такий зрозумілий. Насправді він серйозний такий хлопець. Тобто після того, як ви з оцим всім ознайомитеся, в принципі, можна буде подивитися іще там щось. Я думаю, що пасії душі, хіба що описи цих всяких пасій там різних, то таке. Я думаю, що того матеріалу буде цілком достатньо, щоб сформувати, бо там є головне, це боротьба рації і пасій, контроль, який не знищує пасії, а трансформує. Значить, ідея чесноти як свідомо прийнятого неухильно дотримуваного рішення і практики нашої в цих рішеннях як єдиного способу стати людиною. І зрештою тематика щастя, що щастя наше не в тому виявляється, що ми відповідаємо будь-якому імпульсу, який нам стрельне інстинктивно в голову. А наше щастя навпаки тільки тоді буде, коли ми зможемо щось придушити, а щось випустити на волю. От тільки цей баланс дасть нам можливість по Декарту прожити життя щасливо. Можливо, після цього курсу я було б доречно прочитати Де Вааля всю книжку «Мораль без релігії», тому що це серйозна книжка, передусім своїм фактажем. І план там розписаний, ви побачите, що до чого. На заключне заняття я все-таки хотів би, щоб ви не стільки виблискували своєю новою ерудицією, начитавшись Декартів там і Свабів, да? А щоб ви все-таки змогли відповісти для себе передовсім на питання, що таке моя моральна поведінка, що таке мій вчинок, який я оцінюю з моральної точки зору. Якщо вже зовсім дозволити, враховуючи, так би мовити, інтимну атмосферу, яка в нас тут встановилася, ідейну, да? Скільки в мені від мавпи в тих рішеннях, які я вважаю моральними для себе, скільки там насправді мене? І скільки там якоїсь дресури, скільки там моєї свідомої волі, наскільки я творець взагалі цих рішень? Чи вони, скоріше за все, просто сувора необхідність, яка мене до чогось спонукає? Це дуже важливо. З цього приводу я б не став би просити вас писати есе. Це якраз для себе. Але це, можливо, найкорисніше. Для мене, наприклад, це найкорисніше. Тобто я з якогось часу вирішив, що непогано би складати собі самому звіт, де дієш ти, а де діє щось в тобі. Непогана така, в принципі, поінформованість. Бо ми маємо справу з цим темним типом, яким є ми самі. І він інколи робить таке, що ми не завжди від нього очікуємо. Так от краще б його знати, да? було б непогано. Есей я б теж радив би спробувати. Що таке есей? Дехто з вас
якось зіщулюється при самому цьому слові. От я там бачу, коли на цих наших курсах есе, і зразу люди: «Ой, я ж не письменник, не Лев Толстой», там і так далі. Йдеться про викладені письмово думки з приводу чогось. От їх можна продумати і там наполовину забути десь там колись і так далі. А можна зафіксувати і потім повертатися до них, ну, колись, якісь моменти, коли це буде доречно. Так от, знайти можливість зафіксувати якісь от свої думки стосовно того, що таке ця моральна природа людини, де межа між інстинктивним і свідомим в чомусь, чи це свідоме справді є, чи це може все-таки ілюзія, і там просто інша тілесна система це зумовлює. Тут нескінченний простір для осмислення. Ну от у вас є, буде Сваб і буде Декарт. Спробуйте зробити між ними вибір. Спробуйте зробити, от, якщо есей, то от просто неупереджено порівняти, кому б ви надали перевагу і чому. Це якраз для такого. А для себе, повторюю, зробіть висновок про свою поведінку. От, де дієте ви, а де діє щось у вас. І я думаю, цей курс буде виправданий тоді.